ти можеш в тебе там зрізниці дуже. Я є. Єдине, що, але точно через годину, бо вперше маю там бійців забиратися в Слов'янську. Алло, там Мар'ян. Алло, ще раз не почув. Сьогодні ще веземо на позиції нашим хлопцям взуття зимове великих розмірів. У нас є декілька козаків з розміром ноги 47. Це дуже непросто було їм знайти якісне, хороше взуття, але знайшли дві пари, воно ззаді. Ось, завезем, щоб мали в чому бігати, робити роботу на благо України. І батарейку EcoFlo, це батарея безперебійного живлення, без неї на фронті ніяк, тому що вона працює тихо, дає можливість зарядити рації. Завозимо безпосередньо так звану сіру зону, щоб хлопці далеко не вискакували, а по факту отримували допомогу на місці. Там час від часу щось десь прилітає, щось взривається, але ми швидко, як кажуть, тихо зайшли, тихо вийшли і все буде добре. А ми вже ближче, ближче, ближче до орків. Так. Тестуємо, як Елька пройде наші такі переправи. Проходить легесенько. Треба звідси звалювати швидко, бо тут постійно щось прилітає. І от такий. Оцей не був швидкий. Війна для мене почалася вже давно, тобто я її для себе сприймаю, починаючи з 13-го року, з Майдану і в Криму, так? Але десь ссилаючись на те, що в мене немає ніякого бойового досвіду, на той момент десь побутувала думка, що в принципі є досвідчені солдати, десь є армія, у мене був такий підхід, знаєш, такий, що коли тебе щось болить, ти звертаєшся до лікаря, коли в тебе там поламаний кран, звертаєшся до сантехніка, відповідно війна, а то це справа людей, які вміють та знають, що робити на війні. А лютий місяць просто змотивував як мене, так і я побачив там не то, що сотні, а там сотні тисяч людей, які зрозуміли, що пора і їм безпосередньо вкладатися в цю війну своїми там знаннями, вміннями, навиками. От, тобто, починаючи з лютого, я почав тісніше спілкуватися з Олегом Куциним, з керівництвом на той час добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Почав з ними працювати в якості волонтера, але вже не дистанційно, а фізично. Тобто, я, починаючи з квітня місяця, приїхав в Київ, почав проходити на навчання, злагодження, знайомство з бійцями, а в травні місяці вже офіційно мобілізувався в ЗСУ, тому що наша Карпатська Січ трансформувалася із добровольчого об'єднання в офіційну військову частину. Для мене це новий досвід, на той час був, ми чітко не розуміли, що нас чекає, це зараз вже фактично вже майже рік часу є розуміння, куди, що і як ми рухаємося. На той час все було дуже незрозуміло, просто потрібно було це робити. Ми хочемо і хотіли виграти війну і робили все для цього можливе. Було чим займатися в Тернополі, от одне з яких це благодійний фонд, це Міжнародний фонд добрих людей. Ми фактично працюємо з 15-го року, тобто фонд був більш якби профільно заточений на допомогу важкохворим дітям, допомогу малозабезпеченим. Ми роздавали одяг, його збирали, сортували. Станом на 22-й рік, побачивши, що загострилася військова потреба, почали спочатку з дрібниць таких, як виготовляння коктейлів Молотова, збору якихось реманентів, це весною. От, і вже літом більш профільно почали допомагати військовим з тими потребами, які в них є, починаючи там, знову ж таки, з простих там кави 3-1, закінчуючи батареями безперебійного живлення, старлінки і так далі, по можливості наших волонтерів, по можливості людей, які до нас долучаються і довіряються. То наша якби задача, окрім безпосередньої допомоги, ще й просто така просвітницька. Тобто хочеться донести, щоб
солдати, воїни там не втомлюються воювати, а кожен на мирній там території зуміє, що мирної немає, війна по всій Україні, але в більш безпечніших місцях має не втомлюватись допомагати. Що мене писав за руку, я тобі відповідаю. А в нас має бути солдат. Привіт! Привіт! 41. Слава Україні, друже. Героям слава. Що у нас з подачею документів на небесних і поранених? Працюємо. Зараз визначаємо, кому яку краще по можливості підібрати нагороду, так що вона максимально відповідала його заслугам. Ні про кого не забуваємо, як про небесних, так і про поранених. Рухаємося, чекаю ще доповідей від наших побратимів безпосередньо сотень, трошки більше характеристики по бійцях, яких особисто десь не знав. І не забудемо, не пробачимо. Добре, дякую. Ти розумієш, що це надзвичайно важлива ділянка нашої роботи щодо уковічення пам'яті наших побратимів. Працюємо. Дякую тобі за роботу. Це наш бойовий модифікований кіт Кузя. Ходить на небезпечні завдання, але ніхто не знає коли і куди. Тобі коли як треба бути? Давай подумаємо. Сьогодні я є офіційно багатодітний батько. У мене козак Марко, дві донечки, Мілана і Каміла. В принципі, якщо хотіти, то кожен може знайти причину, щоб не воювати. У мене ж всі мої причини, щоб не воювати, для мене це причина воювати. Так, в мене є певні моменти там із здоров'ям, я би не пройшов офіційну ВЛК, я багатодітний батько, але це причина того, що потрібно воювати, щоб мої діти жили на своїй Богом даній землі, вже вільно, без Росії, без оцих комуністичних російських наративів. І для мене це величезна мотивація. Це моя сім'я, щоб завершити цю історію. Сім'я хоче, щоб я чим швидше повернувся додому і завершив військову кар'єру. Я зі своєї сторони хочу завершити цю війну перемогою і тоді вернутися до цивільного життя, до речей, які в мене були до цього моменту.